Тут зображено дві енергії. Енергія жіноча і енергія чоловіча. Жіноча енергія, звичайно, виступає в образі дівчини, причому юної, молодої, стрункої, статної дівчини. А от енергія чоловіча, що таке чоловік по своїй психології, він більш сильний, да? Він агресивніший, він володіє такою, ну, якби своєю енергією, не такою. В нього енергія більш, будемо говорити, така груба. Да? І от на фоні цієї грубої енергії чоловічої сидить дівчинка. Так художник Віктор Кошуба розповідає про свою картину «Дівчина в блакитному». Написана вона на полотні олійними фарбами інтуїтивно за кілька днів, розповів автор. Я її ні разу ніде не виставляв, тому що я вважав її незавершеною. Пройшли роки, я її витягую з загашника і дивлюсь, що картина завершена. Я, значить, прошу, питаю своєї дружини, як по-твоєму, картина завершена? Вона каже, я не розумію, що ти її не виставляєш, вона давно завершена. «Дівчина в блакитному» – одна з трьох картин Віктора Кошуби, яку він представив на благодійному мистецькому проєкті на підтримку ЗСУ, що організували в історико-культурному центрі музеї «Старий Костянтинів». Загалом на виставку, яка відбулася в форматі аукціону, були виставлені 25 картин митців Старокостянтинова. Із молотка твори продавав директор музею Іван Горда. «Всі і в тилу, і на фронті повинні допомагати перемозі і чекати перемоги. Перемога сама не прийде, її треба кувати. Тому я дуже прошу вас бути щирими не тільки серцем, а й рукою на аукціоні. Із 25 картин у рамках проєкту були продані 14, у тому числі й робота Віктора Кошуби «Дівчина в блакитному». 2400 гривень – раз, 2400 гривень – два, 2400 гривень – три – продано. Плануємо розташувати ці картини у місцях прихистку внутрішньопереміщених осіб, адже люди переживають колосальний стрес, посттравматичний синдром, і ми вважаємо, що саме завдяки мистецтву, завдяки доторку до прекрасного, їхні душі будуть зцілюватися. Їм потрібно відновити гармонію, відновити сили для того, щоб жити далі, ростити дітей і розбудовувати вільну незалежну Україну. На благодійному заході були зібрані 35 тисяч 800 гривень. Виручені кошти направлять на потреби ЗСУ, а картини, що лишилися, допродають онлайн. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.